серпня по вересень 2014 року було реалізовано для власної фірми, яка називається Товариство з обмеженою відповідальністю ГАБН, продукції корови основного стаду, ріпак, пшениця, посіви кукурузи, посіви сої та інше майно в загальному на суму більше 30 мільйонів гривень. Ці всі реалізації пішла в той момент, коли всі рахунки були заблоковані, тобто жодної копійки за ці матеріали не було отримано. Є факт. Факт захоплення чужої власності. Яка би там не була ситуація, таким способом не поступають. Ці люди захопили управління підприємством, розпоряджаються зараз нашим майном, використовують нашу техніку, використовують, збирають наш урожай.